Добрий день, в ефірі програма «СМС» – супермузичне спілкування. Говоримо про музику, творчість та тих, хто нам її дарує. Сьогодні до вас чекає дуже тепла, цікава зустріч із відомим співаком, композитором, педагогом, у піснях якого можна знайти дуже багато відповідей на різні запитання. До прикладу, коли вода покриє землю, що трапиться, або де живе любов, або все ж таки, чому не варто рушити сльозу, ну і знає про те, що весна у нас холодна. Звати його Назар Савко, з'явиться одразу після відеороботи. Дочекайтесь. Ла-ла-ла-ла, ця весна холодна для мене, бо не знаю я дороги до тебе. Ця весна холодна для тебе, бо не знаєш ти дороги до мене. Ця весна зимою зоветься, білим світом замило шлях до раю. Ця весна, а серце так б'ється, воно знає, що тебе я кохаю. Та-ра-ра-ра-тирам, та-ра-там, та-ра-ра-ра-тирам, та-ра-там, та-ра-там. Ця весна без ніжного щастя засніжила мені мою долю. Ця весна, але й не вдасться закувати в кайдан мою волю. Ця весна зимою зоветься, білим цвітом замило шлях до раю. Ця весна, а серце так б'ється, воно знає, що тебе я. На-на-на-на, та-ра-ра-ра-тирам, та-ра-там, та-ра-ра-ра-тирам, та-ра-там, та-ра-там. Ця весна холодна для мене, бо не знаю я дороги до тебе. Ця весна холодна для тебе, бо не знаєш ти дороги до мене. Як хочеться, щоб за вікном уже була така трава, цвіли яблуні. Кажу, ну, так... Головне, що Назар Савко є. Привіт. Так, доброго дня, привіт, привіт. Нагадую, ми в прямому ефірі 298-7191, телефон нашої студії. Приєднуйтесь до розмови, чекаємо на ваші побажання і запитання. Знаєш, що ти прийшов з приємними, гарними весняними новинами? Так, ну, хоча весна трошки холодна, насправді, ми вже так почули, як в кліпі. Але хочеться того тепла, і ми то тепло зараз будемо виробляти. І хотів якраз прийти з такими гарними теплими новинами, адже є нова відеоробота, нова пісня. І це є своєрідний дует з чудовою львівською співачкою Мартою Лібрик. Ну, то ще є зараз... і нова це пісня, і новий, пісня, та, і новий дует. Так. Що найцікавіше. І тримав таємниці, по суті, не презентував сингл. Насправді, сама пісня, вона вже має рочок. Можна так сказати, вона була відлежена, відлежалася трошки. Росла. Лежала на полиці, проростала цими ідеями втілення. Знаєш, і нарешті вона втілилася в життя. Звісно ж, допоміг мені створити її такий чудовий гітарист Олег Ярема, львівський. Він, до речі, ще працює з Віктором Морозовим, «Четвертий кут», якщо знаєш, є такий гурт.
Отож, ця людина, вона, як ніхто, відчуває мої пісні. Отож, «Весна холодна» – то наш спільний проєкт, адже ця пісня війшла в альбом, який називається «Не руш сльозу». Це повноцінна така співпраця з Олегом Яремою, де присутні 10 моїх найкращих таких акустичних композицій. Ну, от, власне, переглянули цю відеороботу, і одразу цікаво, ну де ж так яблуні цвітуть, де така краса? Ой, то чудове село, яке зовсім недалеко від Львова. Називається Товщів. То як їхати на Давидів і звернути. І недалечко, по такій вимощеній бруківкою дорогою, адже там поруч знаходиться якраз завод, який виробляє бруківку, і трошки далі. Та ви можете побачити, зараз якраз будуть цвісти ці сади товщівські. Можна зробити гарну фотосесію. Так, в Товщеві живе досить хороша, ну, хороші наші друзі, це сімейство Тиндиків, які якраз і порадили нам приїхати і зняти ці краєвиди гарні, ці дерева, ці яблуньки. Адже, ну, ніхто не знає, що поруч з таким мегаполісом, як Львів, реально може існувати така гарна природа. Такі оазиси фактично. І ти всі в Товщу, це село розвивається, і покажу вам всі свої гарні краєвиди. Ну, а цей кліп коли знімали? Тому що там природа в розквіті такому. Ну, так, насправді, ну, коли яблуньки цвітуть, це якраз був розквіт весни. Фактично. Тобто десь квітень-травень, так? Так. І там, до речі, яблуні, вони трішки відрізняються від інших, адже цвіт такий лопати, великий, і ця трава, воно все виглядає як нібито неприродні настол, і штучне. Але насправді це все дуже природнє. Добре, давай повернемося. І справжнє, 100%. До твоєї композиції, так, яка рік чекала. Коли її написав, що наштовхнуло, маю на увазі? День, ніч. Хочу нагадати, зараз ми будемо показувати кліп на нову цю пісню. Так, пісня надзвичайно була для мене, ну, важкою. Можливо, ну, важкою для, ну, під час написання, тому що своєрідна така гармонія там дуже насичена. Вона насправді, як для музиканта, надзвичайно така професійна, можна так сказати. Тому що там є присутні такі певні звороти і гармонічні такі прикраси, що не всякі зараз люди насправді це сприймають, тому що зараз дуже йде тенденція, так, для спрощення, а в мене чомусь тенденція навпаки йде до ускладнення. Хоча насправді я дуже люблю гармонію, і дякуючи своїй освіті консерваторській, я все ж таки підтримую цей професіоналізм. І що чекай, треба ти туди людей гармонію волюєш, історію написання пісні. Повернемося, ну, до цього. Хочу сказати, що народ не тільки варто полегшувати собі життя. Звісно ж, треба показувати його різноманіття, різнобарв'я, і також різноманіття наших гармонічних пісень. Тому що Україна сама по собі, вона наповнена гармонією. І спрощувати – це, як то кажуть, обкрадати самі себе. Отож, ця пісня, вона насичена гармонією, насичена акустичними гітарами Олега Яреми, насичено чудовим вокалом Марта Лібрик, ну і моїм. Ну, звісно ж, це моя своєрідна дитинка, тому що це віршована поезія. Я виступаю тут як композитор, а також і поет. Тому а були спочатку така слова чи була музика? Насправді, в цьому варіанті. Тут це єдина пісня, коли спочатку були вірші. Так, як кажеш, це співана поезія, тому спочатку це був вірш, адже в пісні, ну, немає як такого приспіва, як завжди. Наскрізна форма вірш така. Люди звикли, що присутні. Там присутній вокаліз замість приспіва. Це своєрідний програш і програш з вокалізом. А сама суть знаходиться в куплетах. Отож, це пісня про те, що у місті, ну, я собі бачу, уявляв Львів, старі вулички, зустрічається хлопець і дівчина, і це така скороминуча зустріч, тобто вони не знайомі. Вони побачили один одного, це була миттєва така зустріч і розлука. І далі, коли вони вже, далі приходить усвідомлення, що вони закохані один в одного. Тобто це така розповідь про першу таку нерозділене кохання з першого погляду. Добре. Отож, вона сидить в себе вдома, він її шукає по вуличках далі вже після цієї зустрічі. А в кінці кінців третій куплет нам дає відповідь свою правдиву, що це все просто-напросто вигадка митця. Ех, давай тоді подивимось. Прем'єра. Thank you.
завжди одна, інертна до всього. Та тільки була небайдужа до того, про кого душа вела серцем розмову. А він, розчиняючись в вулицях міста, шукав її погляд пожовклого листя. Лукав серед лемет до слів перехожих і зрідка спиняв на любов свою схожий. Романтичний роман без кінця, чи так, все ж таки, можливо, роман без початку? Ну, бачу, що роман, який вічний, ага. Можна так сказати. Який не почався, хоча і не має кінця. Насправді, в кліпі, ну, у нас була ця цікавинка, тому що люди є різні, з різними такими в голові фіолами. І одні сприймають позитивну назву «Роман без кінця», а другі з неї сміються. Ну, ви самі розумієте, що там я досить такий цікавий родзиночка. Роман – це що, чи роман – це хто? Про Ромка без кінця. У нас, до речі, ми так сміялися, бо коли йшли зйомки кліпу, і в нас Роман Шумахер, це світло-шоу з Дрогобича, він мене забезпечував світлом, був освітлювачем. Так, і ми граємо і кажемо, от, Роман без кінця, і жінка моя говорить, Надійка, бачиш, Ромко, про тебе пісня. І я тут граю і кажу, без кінця. І ми давай всі сміятися. І так і назва виникла. Така виникла назва «Роман без кінця». Але от вирішив це насправді взяти, вона дуже романтична. Вирішив взяти все ж таки танцювальну пару, так? Так. Ну, насправді там було декілька ідей створення цього кліпу, адже його створювала досить так невеличка команда. Ну, велика дяка оператору кліпу, це був Віталій Міхін, і постпродакшн робив Віталій Міхін, це мій дуже добрий колега, він дуже, дуже хороший оператор, і ми спільно з ним постійно зараз останні такі роботи наші, і не тільки у моєму виконанні робили, він дуже мене також відчуває, так само, як відчуває в аранжуванні гітарному Олег Ярема, то так само і Віталій Міхін. Звісно ж, що я хотів би ще подякувати Ромкові Шумахеру з Дрогобича, який допомагав освітлювати, а також Руслану Звягінцеву, то такий друг, який завідував якраз тоді залом, який допомагав нам все це зробити театралізовано таку своєрідне, ну, бачення цього кліпу. Але все ж таки цікаво... На сцені Центру творчості дітей та юнацтва Галичини. Про виконавицю, яка з тобою в дуеті дізнатись більше, тому що ти сказав, дуже довго пісня лежала, але тут раптом такий дует. Так, ну насправді Марта Лібрик, вона моя одна з моїх таких давніх вихованок, яка вже переросла цей, ну, цю відзнаку, можна так сказати, цей, і перейшла вже розряд своїх власних, типу,
виконань, можна так сказати, вона вже стала особистістю. Тому вона, я навіть довго і не думав, насправді, перед тим, з ким мені заспівати, чи хто. Насправді, я міг брати любу співачку, казати, є така пісня, я думаю, що ніхто би мені, наприклад, не відмовив. Але Мартуся, вона якась була мені в тому плані рідніша. Я тому, це була перша думка про Марту, і тому так ми її зробили. А от перша думка завжди є найвдаліша, мені здається. Істина, так, що перша подумав. Далі, якщо б я щось собі надумував інакше, щось змінював, то б у нас би нічого не вийшло. А так швиденько ми зробили. Імпульс, так. Так, імпульсна така робота, можна так сказати. Але хотів би ще згадати про Мар'яну і Володю, тому що це чудові танцюристи балету «Життя» Ірини Мазур, які додали родзинки в наш кліп. Перцю трішки. Такого лайтового перчику, не чілі. Додали родзинки. І тому дуже вдячний їм, що вони відобразили в хореографічних своїх постановках цю любов нерозділену. Хоча насправді у них там досить такі є погляди цікаві. Та. Це все було дуже спонтанно. Це як заяви пролунали з твого голосу. Так, вони ж виступили не тільки як хореографічна пара, але також як артисти, справжні актори. І це навіть видно в їхніх поглядах. Тільки треба придивитися. Добре. І дякую їм за це. Хочу говорити ще про твої дуети, тому що їх доволі таки багато, і навіть є і в відеороботах варіанти. Маю на увазі, що тоді такий теж був імпульс з Оротанією. А з Оротанією. Ну, ми, я думаю, побачимо цей кліп, та? Тому що мова йде про пісню «А я в батька рослий». Це була така композиція. Всі думають, насправді, що це українська народна пісня. Ні. Хто знає її, то тому я. То моя власна. І тому вона дуже весела, дуже така пісня, така динамічна. І тому, ну, хто міг виконати її краще як за мене? Я, ні, краще за мене. Ну, звісно, що гурт «Оротанія», яка просто своїм позитивним таким панк-роком, ну, не може, як то кажуть, втримати на одному місці публіку. І публіка скаче, веселиться. І тому, ну, був твій коментар, що три дня твого життя забрали. Так, майже три дні. Насправді, ми зустрілися всі в такому мальовничому куточку Турківського району Лисинець село. Нас туди запросили таке подружжя, сім'я Мозелів. То наша така дуже добрі друзі. Я так дивлюся, там така географія переміщення на Поліській області. Там в них була хата така класна, така автентична, така стара. І ми біля тої хати зробили ціле таке дійство. Фактично, ну, прихильники ЛГБТ нас підтримують. Тому що насправді це кліп про перший український гарем, але хлопці всі відіграють ту роль. Головний співак, лідер Оротанії, він в своїй ролі, хлопця такого бравого сільського, а всі решта хлопці-музиканти, що грають в Оротанії, то його, типу, дівчата в гаремі. Так, тільки вони перебрані. Цікаво. Я думаю, що публіці буде цікаво подивитися, тому що це такий стьобний, веселий, такий життєрадісний, сільський, такий сільським нахилом кліп, який розкриває позитив від гурту «Оротанія», який л'ється просто з екранів на вас. Я думаю, ви з задоволенням подивитесь. Давайте дивитися. Я його вже не знаю, скільки разів дивився. Раз, два, я такий парубок непростий. Три, чотири, вже на фірі залізайте, хто куди. Раз, два, от біда, в мене дівчини нема, а я хочу молодую, симпатичною, стрункою. То забув усі слова. Раз, два, не біда, візьму вола за рога. Буду мати молодую, симпатичною, стрункою. А я в батька рослий, хлопець кучерявий. Сватай мене, дівчинонько, поки я не п'яний. А я в батька рослий, хлопець кучерявий. Сватай мене, дівчинонько, поки я не п'яний. Yeah.
такий парубок непростий. 3-4 вже на фірі, залізайте хто куди. Раз, два, не біда, візьму вола за рога. Буду мати молодою симпатичною стрункою. А я батька рослий, хлопець кучерявий. Сватай мене, дівчинонько, поки я не п'яний. А я батька рослий, хлопець кучерявий. Сватай мене, дівчинонько, поки я не п'яний. Така от стьобна композиція, я зрозуміла, і відпочили, і там, побавилися то шалено. То не відпочинок, це просто було той, не знаю, як це сказати. Просто вимилося три дня життя. Але я зрозуміла, ідея була твоя все ж. Ну так, це я режисер і оператор цього кліпу, а монтаж зробив Захар Клименко, компанія «На всі 100». Постпродакшн також зробили цього кліпу, і він вийшов напрочуд такий веселий, життєрадісний. Я думаю, ці три дні запам'яталися нам назавжди. До речі, нещодавно я відіслав на М2, і вони дуже їм сподобався цей кліп, і вони згодилися в ротацію давати. Так що скоро будемо бачити, що на цьому каналі. Ну, я бачу, що дуже багато твоїх режисерських робіт, і якщо так їх є багато, відповідно, так, і нові напрацювання з'являються. Ну, до речі, це відео, як і там більшість інших виконавців, це з мого музичного фільму «Задати першу любов». До речі, цей фільм зроблений приблизно десь був в 2011, на межі 12-го року, років. І він в собі, беруть участь у ньому 14 найкращих львівських виконавців. Зокрема, також є Владислав Левицький, який завчасно трошки нас покинув, хоча його талант ніхто не забуде. І він мав також мою авторську пісню «Трава зелена», на яку я зняв йому кліп. Вона не така розкручена, як інші його композиції, але також достойна робота, і ми її з часом також згодом будемо показувати. Коли ти писав в соцмережах, що чекаємо на прем'єру від тебе, то всі таки ставили запитання. Нарешті «Не руш сльозу» буде кліп. А «Не руш сльозу»? Я дуже хочу зробити на цю пісню кліп, тому що пісня багатьом відома, і люди слухають, захоплюються, але зараз така тенденція йде, що без відеоряду вона втрачає своєрідний такий зміст. Публіка хоче бачити, що це все на екранах. Це така модні такі, та візуальні відеоряд, візуалізація досить зараз поширена, це модно, це потрібно, і публіка цього вимагає. Тому цю пісню мені допомагали робити чудовий гурт «Рококо», мої друзі, які заполоняють своїм таким роком симфонічним, струнним все навколо. І думаю, незабаром ми це відео зробимо, і хлопці будуть брати участь як головні герої, тому що я зараз зайнявся такою тенденцією. Ну що, я буду там співати, але в таких окремих моментах, але хочу більше наголос зробити все ж таки на рококо, на їхню гру, на їхні емоції під час цієї гри. Я думаю, це якраз буде публіці цікаво. Вони ще навіть не знають. Вони навіть не знають про це. Це офіційне запрошення рококо в скорозйомки відеороботи. Так, так. Знаєш, що сьогодні виглядає такий ефір «Подорож твоїми відеороботами», так? Не тільки піснями, а й, власне, режисерськими баченнями. Дай Боже, щоб це цікаво комусь було, так? Ну, нагадуємо, 298-7191, телефон нашої студії, з'явились ідеї, побажання, вислухаємо в прямому ефірі. Ну, і, власне, хочу ще повернутися до пісні «Де любов?» Це продовжуючи так, природу, але в іншій епостасі, так? Інша пора. Ой, «Де любов?»
До речі, ця тенденція зйомок відеоробіт, відеокліпів на природі, природних зйомок, це дуже мені імпонує, насправді. Тому що я невеликий прихильник всяких спецефектів, не тому, що я не вмію це робити, а тому, що я хочу в своїх піснях, щоб це було все натурально. Якщо ти знімаєш, якщо ти показуєш не тільки свою пісню, але показуєш, яка твоя гарна держава, які в тебе гарні поля, гори, річки, мальовничі куточки. Це та, це є своєрідна промоція для тих людей, які Україну, напевно, недобре дуже знають, це для них дуже буде добре подивитися цей кліп і відчути. У нас є досить багато. Навіть з дітьми ми знімали кліп на чудову пісню Володимира Івасюка. Боже. Вилетіло. Багато різних робіт. Пісня буде «Поміж нас» називається. І ми також їздили в Турківський район, якраз село Лосинець, бо там чудові пейзажі, чудові річечки, річки, озера, гори. І тому там надзвичайна природа, і досить багато можна зробити гарних, якісних робіт. Є в нас телефонний дзвінок. Алло, добрий день. Доброго дня. Слухаємо вас. Доброго дня ще раз. Я тільки вчора дзвонила до вас, і я вітаю вас з новим гостем, паном Назарієм. Назарій, я дуже люблю вас, ваш голос, ваші концерти, вашу працю з дітьми, що ви вкладаєте. Це настільки приємно, бо я працювала з дітьми, я знаю, як з ними приємно, як ти відчуваєш і чуєш, і радієш тим плодам своєї праці. Згадую завжди вашу маму. Повага від мене до неї за виконання її оцієї давньої пісні Івасюка, так. Але, пані Любочка, якщо можна вам питання задати вам? Будь ласка. Я вчора заробила 2 білети від тих гарних хлопчиків. І я спитала адміністратора, чи звозять білети в філармонію. Він сказав ні. Ну мені вже 70 минуло, я така любитель. Хлопчики називаються Ігор Муравйов. От, власне, він виступить як диригент уже цієї неділі о 1-й годині. Я прошу залишити свої координати зараз поза кадром. Ми зв'яжемося з вами і вирішимо це питання. Дуже часто і дуже багато у нас є концертів. І от, власне, бувають різні нюанси, але я впевнена, що це вирішиться. А ми зараз дивимося відеороботу. Шкода, що в людей вже її нема. Я шукав, я питав, де живе вона. Та цього ніхто прийшла. Раптом музикант відчинив рояль, і поет підказав, де любов моя.
хоч раз побачив, хто відчув і хто позначив, то скажіть, що прийшла, що прийшла. Де любов, де вона, хто її хоч раз побачив, хто відчув і хто позначив, то скажіть, що прийшла, що прийшла. Ти у кліпі запитуєш, де любов, а ми можемо робити челендж. Ми можемо робити челендж з глядачами, де Савко, де відбувалися зйомки. Ну, ми ж продовжуємо якраз тему про мальовничі куточки рідної України. Отож, ці зйомки відбувалися біля замку Олеський. Недалечко, насправді, на чудових полях пшеничних. З одної сторони була вже дозріла пшениця, так цікаво було, а з другої сторони була ще недозріла. Напевно, це був якийсь своєрідний інший сорт. От така була пухкенька, така зелененька. І тому, так, коли любов іде, любов уособлює Марічка. То Марічка – це була колись танцівниця в тайм-ауті. Такий ансамбль сучасного естрадного танцю керує мій товариш, з яким я вже так довго. Довго разом, ми вже куми, насправді. Навіть це так. Подружжя Сергій та Олена Агапові. Так. І якраз Марічка була тоді уособленням тієї любові. Цей мальовничий куточок біля Олеського замку, ці поля. Там далі по дорозі, як пройтися, то там є таке село, називається Брахівка. А в Брахівці, що цікаво є, в селі тому жили також мого друга, він зараз ведучий, це Юрій Ільчишин такий, він зараз ведучий на файному радіо, на FM Галичина. І от в Юрі там жили його бабця з дідом. І ми часто до них приїжджали в гості, там досить гарно. І я згадую це завжди з приємністю. І там є популяція бобрів. Коли їдеш до Брахівки, та з правої сторони, з лівої, та є такі невеличкі такі болота, де бобри собі зробили хатки, і вони майже біля самої дороги. Це все видно з машини, так що я не знаю, чи казати конкретно, де звертати, щоб люди там часто не бували. Ну, якщо зараз глядач запитає, то скажемо. Але насправді біля на Львівщині є досить багато гарних місць. Я вже не кажу про замки наші, але біля замків є також що побачити. Алло, добрий день. Добрий день. Слухаємо вас. Рибій Павло, скажіть, будь ласка, от які картини природи чи якісь інших об'єктів ви найбільше разів поверталися для того, щоб їх, так би мовити, споглядати, тішитися ними і так далі? А також мене цікавить в тому ж розрізі фільми, які ви найбільше дивилися, мультфільми, вистави, може балет, і такі пісні, які найбільше слухали. От в такому ракурсі можеш ще чимось доповнити. Дякую. Ого, як я це буду зараз згадувати, які фільми дивився. Я дивився все, що можна дивитися. І, звісно ж, з мистецької точки зору брав собі найкраще знання. На озброєння. Так само і пісні, тому що я вже досить такий довгий період живу на цій планеті. Ти так сказав, ніби тобі за 90. Багато подивився і класичних фільмів, і футуристичних фільмів, і мелодрам, і іншого. Є з чого черпнути щось хороше. А мальовничі куточки, до яких я би ще повернувся, звісно ж, це насправді Турківський район. Він мені найбільше подобається. Тому що ті гори є для мене своєрідним таким натхненням, тому що я там зняв найбільше своїх таких гарних робіт, можна так сказати. І дав для тих робіт найбільше своїх таких найрідніших пісень. Я думаю, що вони найгарніше вийшли, тому що там ж не я працював насправді, а працювала на мене ціла природа нашої неньки. Співпрацювали гармонійно. Село Лосинець, це ці локації села Лосинець, вони є дуже гарні. Якщо поїхати трошки далі, як на Закарпаття, на Ужоцький перевал від Турки до гори,
як є там є така дорога, як на Ужгород, то ви побачите ще не менш мальовничі місця, шикарні просто, можна так сказати. Не тільки для зйомок, а можна просто відпочити, подивитися на природу. І також цей регіон має найбільшу кількість джерел, різноманітних. Зокрема, в Лосинці самому знаходиться Нафтуся, можна попити. Знаєте, то, що пахне такими яйцями тухлими, ніхто то не любить, але то дуже корисне. Також є така водичка, там, до речі, є джерело газу природнього, так, тому що є такі джерела, які пробивається такий невеличкий струмінь такого газу, і ти навіть вночі можна підпалити, і воно так тліє, таке полум'я невеличке, синеньке. Бачу, так, що надихає. А на Ужгородському перевалі, якщо вже минути його і спускатися вниз, там є досить гарне джерело ржава вода, я називаю іржа. Це для наших суглобів дуже корисно, та водичка, яка має великий вміст заліза. Тому пити треба зразу вже біля джерела, не набирати, тому що через півгодини фактично вона вся ржавіє і стає вже непридатна. Зрозуміло, приємно з корисним поєднуєш. Є лише один телефонний дзвіночок. Алло, добрий день. Доброго дня. Слухаю вас. Скажіть, будь ласка, зараз є різні проекти на зв'язок «Україна має талант» або «Україна має талант діти». Чи плануєте ви своїх дітей віддавати в такі проекти? Дякуємо. Ви так любите «Україна має талант», оці про голос забуваєте? На якому я був, так? «Голос країни» – це для мене найрідніше шоу. Так, ну, діти… Так, ми зараз якраз досягаємо такого рівня, коли можна вже пробувати, тільки пробувати фактично на таке шоу їхати і виступати, тому що діти підростали. В мене в районі так від 9 до 16, до 17 років займаються якраз дітки. І зараз деякі з них вже я маю таких, можна так перерахувати, небагато, але таких достойних, які би могли представити добре мене як педагога, як ти казала на початку. Представити, так. Представити, так, які б могли би гарно заспівати. Але для цього ще ми будемо працювати над цим, щоб іти на таке шоу, талант-шоу, як «Голос країни», наприклад. Інші талант-шоу, я їх не знаю, насправді. І по чуткам чув, що вони, ну, гірша організація, можна так сказати, і не таке гарне відношення до виконавців, як на «Голосі країни». Ну, але всякому разі варто спробувати. І знаю, що це більш-менш нормально. І можеш порадити і сказати, що на них чекає в будь-якому разі. Хоча це вже не той голос, на якому я був. Той голос закінчився на другому голосі. Бо перший голос і другий голос, а вже третій, четвертий і далі подальше. Це вже зовсім інша організація, зовсім інші люди, зовсім інші продюсери. Але, ну, знаєш, кажуть, що завжди там не час, не той час, не той випадок, а варто спробувати. Ну, ще звісно, що я... Є в нас ще один дзвіночок такий, водоспад на сьогодні. Алло, добрий день. Доброго дня. Добрий день, пані Олександре. Я вітаю вас, шановна ведуча. Дякую. І вітаю такого гарного гостя. І в мене є таке питання до вас, пане Назар. Прошу. Прошу сказати, а як ваші діточки допомагають таткові співати? Мої власні? Так. Тапою? Твій вокальний підряд. Ну, не знаю, вони зараз заважають таткові співати. Вони в такому статусі. Ну, насправді, тримають мене в тонусі, можна так сказати. Я не старію. Зараз такий період, що взагалі не старію, не думаю про це, тому що настільки в хаті... Цілодобово можеш проводити репетицію. Колишиш і співаєш. Знаю точно, що проблем з бек-вокалом в мене скоро не буде. У мене ростуть дві бек-вокалістки. Вони швидко ростуть. Я думаю, я ще буду мати змогу вийти на сцену і побачити біля мене двох таких кобіт довгоногих, класних. Якщо будуть казати, ну нічого собі той старий таких собі тьолочок має, класних. А я буду казати, мої дітиска. Власне, допоки твої ростуть, є вже які і творчо презентують себе. Дивимось відео роботу.
де зорі ховаються в ліс, поміж дерев тихо вночі, щоб вітер бува не відніс. А в стороні диво вогні, то душі малих потечат, чути пісні мляві сні. Так мавки кричать. Так через відеороботу вихованки просять, ну забери, забери нас з собою на гастролі. Це була гурт Тоніка, Юля Звір та Марта Лібрик якраз. Досить цікава робота насправді була, тому що сама пісня – це, як то кажуть, вже це такі мої думки стосовно таких творів відомих, як «Лісова пісня» Лесі Українки і також деякі твори Коцюбинського. Поекспериментував, можу сказати. Так, про портерчат, про відьм, про русалок, про різноманітних мавок. І там Сергій Агапов у ролі лісовика. Я думаю, такий колоритний, сучасний, але з елементами такої автентики. До речі, ця скриня, вона була на другому поверсі старої хати. Там хата була закинута, і на другому поверсі знайшли, ми знайшли. На горищі була велика така скриня, величезна. Тобто ніхто, я не знаю, як її можна було на то горище підняти, і чи можна взагалі її опустити. Ми її просто залізли і побачили, цю скриню. Там колись тримали, ну, збіжжя таке, ну, своєрідне, або кукурудзу, або пшеницю, знаєш. Це така для тих потреб скриня, і вона така, така міцна, зйомки з такого дубу. Корисні зйомки, ще відкриваєш щось для ми себе. Ми ледве могли відкрити ту скриню. У нас телефонний дзвіночок. Добрий день, алло. Алло. Слухаємо вас. Добрий день. Добрий. Це пані Люба, так? Так, слухаємо вас. Ну, пані Люба, ми з вами знайомі, але я не буду називати своє ім'я, я маленьку інтригу зроблю. Я просто хочу поставити одне питання молодому чоловіку, цьому, якого я бачу зараз. Перед тим він виконував пісню на фоні, ну, по-моєму, десь пшениця, там щось там таке, поле. Так. Я хотів запитати його, а
Ви мені підкажете, я раніше міг чути ці ноти. Ще раз. Мені здається, що я чув це у Аби. Там дуже така солідна така доля того є. Кажуть про те, що схожий мотив до пісні. Не то, схоже, там йде цілий приспів, йде цілий. Ну, на що схоже? Якщо схоже, то давайте відтворіть і скажіть, на що, бо я не знаю. Ні, ну ви просто послухайте пісні з репертуара Аба. Розумієте, я взагалі не є попсовик, я представник іншого напрямку музики. Але я просто, знаєте, згадав собі, як на сольфеджіо, розумієте, коли ми диктанти писали, де я міг почути ту мелодію. Дякуємо, дякую вам за дзвіночок. Не знаю. Я досить така людина, яка знає всі тенденції і гурти, наслуханий також. Звісно, що не завжди йде на користь, можна щось десь запозичити в якійсь пісні, навіть не знаючи, що ти це зробив насправді. Ти думаєш, що твоє. Що, ну, люди бачать якісь в пісні чужі мотиви, то звісно, що таке буває. Навіть з відомими якимись композиторами, які просто чисто випадково можуть щось таке запозичити, але ну, і зрештою, від самої людини залежить, можна почути насправді, будь-які я до того дуже мотиви. Критично ставлюся, і тому ну, дуже, дуже прискіпливий до чужих мотивів у своїх власних піснях, і тому, на жаль, не можу відповісти, на що подібна пісня «Де любов». Хоча, можливо, хтось і знайде там якусь подібність, але це можливо бути подібність в аранжуванні, тому що або в гармонії. Буває таке, але сама мелодія – це є це рідна той лейтмотив, який присутній тільки і належить тільки авторові. Але бувають такі тенденції, так, що і в гармонії є подібна, і такі нюанси в аранжуванні самому, сполученні інструментів є. Але це, як то кажуть, не дуже критично. Якщо пісня хороша виходить, то в ній теж можна знайти щось своє таке позитивне, не тільки запозичення якесь погане. Типу плагіату. Хотіла з тобою ще поговорити про весняні плани, тому що знаєш, що будеш гастролювати і чимало. Я перепрошую, ще одне, бо тут казали, я не попсовик. Чому так люди не люблять поп, слово поп? Ну, насправді, слово поп, я вам хочу відкрити секрет, це є істинно українське слово, тому що коли сказали «попій мені», не «поспівай мені», а «попій», «попіяти», я тобі попію. І від того йде слово поп. Тобто це не попса, а це співати, від слова співати, попій. Ну, дуже гарне слово, таке ще старе, слов'янське, українське. І тому тих, що людей, які говорять, що поп – це щось погане. Ні, насправді поп-музика – це не завжди популярна музика. Але популярна музика – це більшість людей любить, і це все рівно позитивне. Знає про те, що їдеш? Наш поп український – це від слова попіяти, поспівати. Добре, де, в які країни запросили тебе попіяти, бо знаєш, що їдеш на гастролі? Так, ну мене як попія. Запрошую часто Польща, теж на по. Також. Так. Ми їздимо завжди, не завжди я їжджу один. Звісно, ж у нас є, я завжди вожу своїх дітей, вихованців музичної студії «Джерело», Центру творчості дітей та нас Величини. Адже у нас у Польщі велика є кількість українців, які хочуть нас чути, а також є велика кількість дітей польських, які також хочуть чути українську пісню і співати разом з нашими дітьми. Тому ми завжди з ними, ну, знаходимо моменти, що маємо можливість, їдемо до Польщі і представляємо Україну якраз на теренах Польщі. І це дуже подобається і полякам, і українцям, які мешкають на території Польщі. Зокрема, місто Намислов, який завжди кожного року нас зустрічає з відкритими та обіймашками. І завжди нам робить досить хорошу таку відпочинкову, культурну програму. І тому я дуже вдячний, особливо Арку Олексаку, то мій такий досить такий добрий приятель, і іншим людям, які забезпечують наших дітей хорошим, гарним відпочинком. Також ми зараз якраз відправляємося з концертами в Люблін і в Красний Став, де буду не тільки діти будуть співати, а також і я буду мати концерт. Далі ми мандруємо в Чехію, в таке місто, яке називається Острава, там ми будемо мати шалену кількість концертів, десь приблизно 15, бо що Чехія, і наші діти будуть якраз співати для чеських дітей.
вчити їх українських пісень. Для школярів переважно будуть концерти. Так, досить. Потім ми вертаємося в Україну і знову їдемо в наше кохане місто Намислов, де нам де будуть прекрасні дні місця. І буде не тільки Намисловий Гоголін, і Вроцлав. Це наша така культурна програма на літо, можна так сказати. Тобто вже тож, такі насичений графік. Та, насичений графік. І я думаю, що це завжди приносить нам велику користь, тому що ми завжди знаходимо там нових друзів, нових своїх прихильників, людей, які дуже люблять Україну, українців, і хочуть бачити нас там, і хочуть чути наших українських пісень. Це чудово. Я думаю, це якраз обмін дітисками нашими, це нам тільки піде на користь. Ну і, власне, скільки б ми з тобою не говорили, завжди знайдеться низка запитань, які ще хочеться поставити. Є в нас така рубрика «Бліц» традиційно. Давай. Я використаю можливість ще випитати Бліц. цікавих. Але не такі, як Гітлер, Бліцкріг. Ну, я думаю, ще ні. Лайтовіші. Так, три фестивалі, на які чекаєш цього року? На які чекаю цього року? Ну, звісно ж, серед них є точно Ігора Нетліха фестивалі. До його гарантію. Так, ну і звісно ж, це також в Польщі є чудові фестивалі. Просто... А львівські фестивалі, які ще чекаєш? Можливо, а ти хочеш такі більш дорослі, та? Та. Може згадати джаз, твій улюблений? Джаз-фест. Ну, джазових теж є багато фестивалів. То Львів просто перенасичене місто фестивалями, і тому чекати насправді нема чого, вони самі до тебе прийдуть. Але є один фестиваль, на який я дійсно чекаю. Це буде в серпні, 11 числа, і його я хотів анонсувати, тому що це важливий фестиваль не тільки для львів'ян, але взагалі для інших, ну, для цілого світу. Це організовує мій товариш добрий з Канади, Вінсент Ріс, це міжнародний. Він був перший минулого року, тепер вже другий міжнародний фестиваль народного українського танцю. Та, де будуть якраз з'їжджатися колективи, які танцюють українські народні танці зі всього світу. Це буде клас. І Торонто, це буде Канада, це буде Америка, це буде Великобританія, це буде також будуть колективи з Австралії, також, ну, просто безліч країн, які підтримали цю ідею, які будуть показувати українське мистецтво, але своїм народом на теренах Львова. Тому запрошую всіх з 11 по 14. Перший фестиваль стартує на площі Ринок. Це буде вільний доступ до всіх таких дійств хореографічних. А я буду ведучий цього фестивалю, ведучий, а також і буду співати, дарувати українських наших автентичних пісень нашій публіці і гостям рідного міста. Вичерпна відповідь на перше запитання Бліца. Якщо настрій не надто оптимістичний, що допомагає налаштуватись на творчий лад? Що допомагає? Ну, можливо, таке відмежовування від усього, щоб конкретно думати тільки про ту роботу, яку ти знаєш. До речі, недавно я написав, я коли хочу щось написати, я йду на студію, замикаюся на ній, там я один, ніхто мені не заважає, я собі можу там щось придумати. Це така тимчасова самотність. Дивись, і якраз за цим наступне запитання вже студія точно не підходить. Так. Улюблене місце у Львові, яке надихає тебе, не студія. Яке надихає? Ах, рідна хата. Мене в рідній хаті все надихає. Тобто не дає мені, як то кажуть, завмерти. Добре. Не дає не дихати. Ти як просто якби розумієш хід моїх думок. Так. Коли нарешті з'являється вільний вікенд, як ти його проводиш? Вільний вікенд? Від роботи, від творчості. Так в нас переважно і кінець, тобто неділя, у нас найбільш робочий день. Тому що діти, у нас є особливо старші, які вчаться під час тижня, тому вікенди... У нас абсолютно робочі, 100%. Твоя улюблена пора року? Моя улюблена? Справді всі мають досить такі певні свої родзиночки, але я родився в кінці травня. Тож я думаю, що от кінець весни, початок літа – це моя улюблена пора року. Ну, весна, така вже весна, така, ну, така вже, ну, от зараз... Переростав літо. Майже улюблений місяць для там, тебе. Ну, і, власне, цікаво, яка пора року у наступній відеороботі. Дивимось.
землю і зникне все, крім наших мрій, коли вода покриє землю, ми станем рибами у ній, і буде в нас блакитна осінь і синє літо, і зима, і приходити частенько в гості, буде прозора я весна, буде прозора я весна. Спробуй відчути смак словом наповнених рядків, спробуй зробити так, щоб сон в реальності рості. На хвилях сну будемо йдатись і розважатись. Саме ніжно плюскати по дні, тут я і ти, ми не самотні, бо з нами поруч радість і печаль. Так, печаль за спогади тверді чорні, а радість за любов і сильну даль, а радість за любов і сильну даль. Коли вода покриє землю і зникне все, крім наших мрій. Так. Коли вода покриє землю, ми станемо рибами, ми станемо рибами, ми станемо рибами. По відблисках на воді, знаєш, не дуже можна визначитись з порою року, тільки, можливо, позаду автора, можливо, є там пора року. То нема пори року. Казала мама з жінкою, щоб я про кінець світу не говорив на передачі. Але пісня якраз про кінець світу, але такий позитивний. Бо люди, вони такі істоти, що вони при будь-яких випадках вміють здатність виживати. Якщо все покриє землю, вода всю землю покриє, то вони все рівно перетворюються в риб і будуть чесні. Ну, ти знаєш, можна дискутувати довго, чому тільки риби, чому не птахи. Ми вернемося. Повилізли колись на сушу, то вернемося в нашу. Жарти жартами, але розумію, що все ж таки нова відеоробота буде, на неї чекаємо. Так. Чи будуть нові треки? Треки? То так пісні. Модно так. Пісні. Так, треки. Ну, пісні є, насправді. Не тільки будуть, вони фактично і є. Ти ж знаєш, що всі мої пісні – це своєрідне таке відлежане щось. Вони мусять відлежатися десь так заховані. То ближче до Великодня, так? Заховані кудись подалі. І коли пісня вже відлежиться, і ти знову її візьмеш, ти вже побачиш, яку дрібничку в ній треба змінити, що додати, що, можливо, забрати. І вже до пуття можна довести. Завжди треба настояти. Це ж як добре вино. Фактично, чим воно довше лежить, то більше приходить усвідомлення того, що можна щось краще зробити з неї. Та так по-філософському ти сказав. Чекаємо на сингл і на нову відеороботу. Дякую, що завітав, презентував таку несподівану для нас відеороботу і дуетну композицію. Дякую, успіхів тобі. Взаємно. Ну і вам бажаю гарного продовження дня. Побачимось, па-па.